Найбільше у Дніпрі ЦНАП у форматі прозорого офісу. Триває масштабна реконструкція колишньої будівлі індустріального райвиконкому. Від старого приміщення там залишились лише стіни, кажуть ремонтники. Уже позаду демонтажні роботи, тепер у розпалі ремонтні. Вже поштукатурили стіни, виконали стяжку підлоги. Нині прокладають електрокомунікації та встановлюють вікна. Бачила майбутні ЦНАПи наша знімальна група. Отримати паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дитини чи оформити пенсію. На Слобожанському проспекті 8 невдовзі запрацює новий ЦНАП у форматі прозорого офісу. Там дніпряни зможуть отримати до 300 послуг – від адміністративних до соціальних. Мешканець міста Дніпра прийде в одну будівлю і зможе отримати і адміністративні послуги, і послуги соціального характеру, і послуги пенсійні. Буде відсутня необхідність бігати, здійснювати реєстрацію місця проживання в одному місці, в іншому місці отримати там якусь допомогу соціальну, а в іншому місці зареєструвати своє майно. Він може це все зробити в один день. У ЦНАПі адміністратори прийматимуть людей на перших двох поверхах замість окремих кімнат open space, а на третьому та четвертому поверхах оброблятимуть документи. Тут у нас буде два великі open space. В одному відділенні ми будемо приймати населення з питань призначення державних допомог, компенсаційних виплат, а також субсидій. В іншому у нас будуть надаватися пільги та соціальні гарантії. Мережа ЦНАПів на Дніпропетровщині найбільша в Україні. Їх в нашому регіоні 80. З початку року ми відкрили 23 ЦНАПи. От нещодавно ми були майже в найвіддаленішій точці нашої області, це Маломіхайлівка, і там ми відкрили черговий ЦНАП, і нам залишилося до кінця року відкрити ще 6 ЦНАПів, і ми дуже чекаємо ці події для того, щоб також бути першими в Україні. Дніпряни з нетерпінням чекають на відкриття нового центру надання адмінпослуг. Сталкивались з великими труднощами, особливо, коли паспорт отримали, це було неймовірно. Це було тяжело, дуже тяжело. И паспортное слово еще было далеко у нас возле на Клочко, там мы ездили. Особенно, когда внучку я оформляла на паспорт, это было. И долго ждали, а тут будет прекрасно. Наразі у Дніпрі працюють два ЦНАПи – на правому та лівому березі Дніпра. ЦНАП на Слобожанському буде найбільшому місці. Його площа – понад 3 тисячі квадратних метрів. Центр планують відкрити у 2022 році. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».